Вітаю! З вами телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми будемо говорити про фінансову грамотність. В нашій студії економіст та ведучий курсу «Фінансова грамотність для дітей та підлітків» Юрій Водоп'ян. Вітаю вас! Вітаю вас, Тетяно. Дуже дякую, що запросили. Юрій Водоп'ян – економіст, аудитор з питань ризиків, ведучий курсу «Фінансова грамотність», освіта, Дніпропетровський державний університет, спеціальність «Економіка підприємства», фізика твердого тіла. Автор книги «How to save money – 177 tips». З 2017-го – ведучий фінансово-розвиваючих ігор для дорослих та дітей. Автор курсу для підлітків з фінансової грамотності. Виховує сина і доньку. Улюблений напій – кава з корицею. Хобі – трекінг, плавання, колекціонування монет. Юрій, ще раз доброго дня. І хочеться одразу з питання такого. Згідно з дослідженням «Фінансова грамотність, фінансова інклюзія та фінансовий добробут в Україні», українці мають дуже низький рівень фінансової грамотності у порівнянні з іншими країнами. Це з 21 балу 11, так? І хочеться розпочати з того, що таке фінансова грамотність і навіщо її потрібно вивчати, так, і розуміти, знати. Фінансова грамотність – це є розуміння основних фінансових термінів та економічних та навички управління власними коштами. То є звичайна фінансова грамотність звичайною людиною, яка не є фінансистом або економістом і не працює, наприклад, у банку. Тобто, звичайний громадянин має розуміти основні базові поняття про фінанси та про економіку та вміти грамотно розпорядитися своїми власними коштами. А чому такий низький рівень, так, у відношенні з іншими країнами фінансової грамотності саме в наших громадян? На мою думку, фінансова грамотність та взагалі питання економіки та фінансів ніколи не викладалися у школах та не дуже велику увагу приділяють у вищих навчальних закладах. Тому фінансово грамотними можна назвати людей, які мають профільну освіту. А усі люди останні якби мають не дуже високий рівень цих знань. Тому такий результат. Може, об'єктивні пояснення ще цього те, що доходи, так, наших людей не дозволяють їм думати про те, що треба заощаджувати, куди витрачати ці кошти і, так би мовити, витрачають, а не заощаджують. Може саме це? Не думаю, що це якось пов'язано. Взагалі, який би не був рівень доходів, то треба все одно грамотно розпоряджуватися своїми власними коштами, треба заощаджувати, робити якийсь власний, хоч і маленький, але капітал. Тому і тільки потім доходи будуть якось збільшуватися. Зрозуміло. Ви створили курс для дітей з фінансової грамотності, так? Зараз теж Міністерство освіти і науки впроваджує цей напрямок у школах. Розкажіть, як діти сприймають, як проходить ваш курс, і як так сталося, що ви вирішили, що це потрібно? Стосовно того, що у 2019 році з'явився підручник з фінансової грамотності для школярів 10-х та 11-х класів, наскільки мені відомо, я дуже радий цьому, що у школах починають вивчати фінансову грамотність. Це неминуче приведе до підвищення того балу, тієї оцінки громадян України з рівня фінансової грамотності. Але питання у тому, що просто слухати вчителя – то одне, а якось бути… Вивчати щось у формі гри, де ти повністю інтерактивно чимось займаєшся, то інша справа і то більш корисно. Взагалі-то
У мене була мрія у дитинстві бути шкільним вчителем. Це правда, але я якось її не реалізував з різних обставин життєвих. Але зараз у мене виникла можливість створити на власному досвіді, так як я дипломований економіст і маю більш як 10-річний досвід роботи у великих компаніях, у бізнесі, у сфері економіки, аудиту та фінансів, я вирішив створити власний курс, коротенький для дітей, який їх навчить, що таке гроші, звідкіля вони беруться, як їми можна розпоряджатися, що взагалі вони дозволяють людині. Чи гарно, коли їх нема, чи гарно, коли вони є, і навпаки. То я створив цей курс і почав його викладати у тренінговому центрі для дітей. Яким чином він проходить? Так, ви сказали про якийсь інтерактив. Так, більш половини занять у нас інтерактивні завдання. Діти вирішують різні задачки, виходять так само, як у школі, до дошки, щось пишуть, щось рішають. Вони навіть видумують якісь власні маленькі бізнеси та намагаються оцінити їх фінансово. Чи це вигідний, чи невигідний бізнес. І це дуже цікаво. І коли дитині цікаво, то вона занурюється у процес навчання і так краще засвоюється. Дуже гарним інструментом для цього навчання є гра фінансова «Кешфлоу». Це стільникова гра, у яку можна грати, починаючи десь з 9-10 років, 4-7 ігроків за столом може бути. І діти повністю інтерактивно 3 години грають і розпоряджуються ігровими грошми, але дуже важлива роль ведучого, який їм десь допомагає та направляє і задає питання, відповідаючи на які діти щось собі усвідомлюють. Я так розумію, практично розуміють ті поняття після цього уроку по фінансовій грамотності. А скажіть ще, будь ласка, що це за гра? Діти, чи можуть вони самі грати в неї? Чи потрібен обов'язково ведучий? Взагалі-то можна грати і самому, і з батьками. Але дуже важливо, з ким ти граєш, хто поруч сидить. Якщо ти граєш з татом, з мамою, то це одна річ. Якщо ти граєш з незнайомим хлопчиком та дівчинкою, це вже інша річ. Бо ти якось вчишся спілкуватися та якусь вистроювати комунікацію, взаємодію з іншими незнайомими людьми. Є якісь угоди, де щось треба купити або продати. Це дуже гарні навички спілкування. І дуже висока роль ведучого, який все ж таки спостерігає професіонально за грою дітей та виявляє якісь слабкі та сильні місця. Ми підкреслюємо і перші, і другі місця. Також, власне, я практикую таке, що після кожної гри я даю зворотній зв'язок батькам. Як дитина грала, що у неї було добре, що було не дуже добре. Якось з батьками ми, як то кажуть, ставимо формуємо якийсь план, яку книжку прочитати, на що звернути увагу і так далі. До речі, які книжки ви порадите прочитати з фінансової грамотності тим людям, які вже є дорослими, так? Які не навчаються в школі, щоб більше розуміти? Ви знаєте, однозначно є дві дуже корисні книжки, які будуть насамперед для дітей дуже корисними. Це «Пес на ім'я Мані» Бодо Шефер та Роберт Кіосакі «Бідний папа, багатий папа». Це книга для дорослих або для дітей? Вона буде корисна і дорослим, і корисна дітям. І ідеальний варіант, коли цю книжку прочитають і батьки, і діти, а потім вони якось совмісно щось пообговорюють, якісь тематики з цієї книги. Що стосується фінансової грамотності для дорослих, то моя рекомендація – дивіться якийсь майстер-відео, навіть на YouTube, якийсь майстер-клас у записі, та відвідуйте, ходіть на якісь майстер-класи, щоб якось долучитися до спільноти, яка фінансово розвивається якось, щось
Ну, ви розумієте. Ви є автором книги «How to Save Money». Що це за книга, про що вона? Коли ви її написали? 10 років я працював у дуже великій компанії, у приватному бізнесі і займався питаннями ризиків та оптимізації витрат. Але то я робив для великого бізнесу щось корисне. І мені завжди хотілося зробити щось подібне, але для маленького домогосподарства. Наприклад, для родини. Для родини, яка то є маленький бізнес. Там є свої доходи, є свої витрати, і різниця, чи вона є, чи нема, чи вона, чи щось залишається у кінці місяці, чи ні, чи людині потрібно брати якісь кредити, і так далі. І я так собі поставив таку маленьку ціль – написати книгу, як заощаджувати, як економити гроші. Зібрав більш, аніж 100-177 Порад для цього. Це починаючи з походу в магазин за продуктами і закінчуючи навіть там транспортом і навчанням, як можна заощаджувати гроші. Цю книжку написано на англійській мові, тобто вона опублікована на ресурсі, де можуть люди з будь-якої країни її прочитати, навіть є можливість безкоштовно це зробити. Вважаю, що зробив щось корисне. Так. Якщо в цій книзі 177 порад, так, як же заощаджити гроші, то може ви зараз поділитеся, наприклад, хоча б 5 з них? Ви знаєте, перша порада – це зрозуміти, яка у мене, у моєї родини, фінансова стратегія. Починати треба з цього. Планування, тобто, так? Так. Взагалі зрозуміти, на якому світі ми знаходимося. Взагалі-то тих стратегій є 4. Перша стратегія – це коли ви витрачаєте більше, аніж заробляєте. То є стратегія банкрутства. Від цього треба дуже швидко якось виходити з цієї ситуації. Друга стратегія – це коли ви заробляєте стільки, скільки ви витрачаєте. То стратегія, як я її називаю, недальновидна. Третя стратегія – це коли ви витрачаєте менше, аніж заробляєте, і у вас є якісь додаткові кишенькові гроші, які можете витратити, наприклад, на купівлю якоїсь одежі або недорогого смартфону, на якусь поїздку на море і так далі. А четверта стратегія – це коли ви настільки більше заробляєте, що ви можете ці кошти, які у вас залишаються у кінці місяця, ви можете їх інвестувати у різні інструменти. Тому я, моя порада взагалі оцініть, яка стратегія зараз є у вашій родині. Скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте. І що ви робите з тими грошима, які у вас залишаються, якщо залишаються. Є дуже простий інструмент, це як таблиця у Excel, або просто блокнот, або є дуже гарні мобільні додатки, які у вільному доступі. Це додатки, які допомагають подивитися, а куди і скільки ви витрачаєте за місяць. Тобто це є такий калькулятор витрат. Я не буду рекомендувати якусь конкретно, бо вони всі більш-найменш схожі. Я, наприклад, користувався Excel-ем. Мені було достатньо 6 місяців, щоб вивести середнє арифметичне, скільки моя родина витрачає. Звісно, стало зрозуміло, скільки треба заробляти. І на якому етапі стратегії ви знаходитесь, так? Так. Так, оце перша моя рекомендація. Це описано у книзі, це перша рекомендація, і це перше, з чого я починаю свій маленький майстер-клас, який сформовано на базі цієї книги, яку я проводжу у коворкінгу «Риба Андрій». Є зацікавленість у людей, приходять, спілкуємося, і є корисні поради від мене. Люди уходять з маленьким конспектом і щось втілюють. Ну, я сподіваюся, що щось і втілюють. Одна із порад, коли ви йдете до магазину, пишіть список тих продуктів, які ви плануєте купити. Є статистика. Статистика – це така штука упряма, вона не бреше. Тому, згідно статистики, людина, яка йде у магазин без такого списку, без плану покупок, вона витрачає на
13% більше, аніж та, яка йде зі списком. Тобто план покупок – це вже якось вам заощаджує 13% грошей. Та навіть коли є план, то треба йти в магазин і купувати все за планом. Нічого іншого. Цим я нічого поробити не можу. Зрозуміло. Ви проводите майстер-класи, семінари з управління особистими витратами. Це саме те, про що ми казали. Так. Та? Стверджуєте, що усі навчають, як стати мільйонером, а варто починати з правильного підходу до витрат. Так? Тобто... Ви розумієте, є такі люди, у яких дуже стрімко зростають доходи, але так само стрімко і деколи необдумано зростають витрати. І не дуже важливо, скільки ти заробляєш, важно, як ти витрачаєш і що ти робиш з тими грошима, які залишаються. Як ти заощаджуєш? Чи інвестуєш ти, чи робиш якісь необдумані, спонтанні покупки? Зрозуміло. Я також читала вашу статтю на тему кишенькових грошей для дітей. Так. Дуже все добре пояснюєте, розкажіть про це, так? Усі ми маємо взаємодію з грошима, і діти також. З якого віку, можливо, з 7-8 років, то дитина може вже робити якісь власні покупки. Ну, взагалі, з того віку, з якого дитина розуміє, що таке гроші і для чого вони потрібні, вона може їми якось їх використовувати. Я виступаю за те, щоб у дитини були кишенькові гроші. На що вони потрібні? Дитина стає більш самостійною. Вона їх витрачає та отримує свій власний досвід. Що їх можна витратити так, можна витратити інакше. А можна взагалі не витрачати і накоплювати. Роль батьків – ніколи не нав'язувати якесь своє бачення. Ти витрачай тільки сюди, ось це ти не купляй, або взагалі нічого не витрачай, накопич і купиш собі новий смартфон. Це невірно. Дитина має отримати свій власний досвід. Але роль батьків тут – це слідкувати за тим, як дитина їх витрачає. Наприклад, щоб то були не сигарети, наприклад, і як вона поводиться з грошима, і робити якісь, може, поради. Дивись, синку або доню, можна так, ти б сьогодні так зробила, а можна зробити ось так з грошима. Спробуй, можливо, це буде більш для тебе доречно. Як часто потрібно видавати гроші дитині? Раз на тиждень, кожен день? Така звичайна схема – раз у місяць. Ну, зарплата – то як саме такий розповсюджений… Приклад, мабуть, так? Так, цей розповсюджений приклад доходів – це є заробітна плата. Її ми отримуємо двічі або один раз на місяць. Я вважаю, що і дітям кишенькові гроші можна давати один раз на місяць. Чому? Якщо дитина їх витратила у першу неділю, то потім три неділі вона без грошей. Вона розуміє, що гроші треба якось витрачати пропорційно. З розумінням. Так, з розумінням. З плануванням, можливо, так вже. Так. Так, а зарплата за домашні справи і оцінки для дитини – це вірно чи ні, як вважаєте? Дивіться, коли, наприклад, я готую вечерю своїй родині, мені за це ніхто не платить. Це нормальна, звичайна справа для жінки та для чоловіка. Я вважаю, що і стимулювати за звичайні домашні справи дітей не потрібно. Але, можливо, їх є сенс стимулювати за якісь незвичні заняття або за якісь більш-менш серйозні досягнення. Наприклад, у мого сина є така мотивація. За перше місце на змаганнях з бадмінтону він отримує
Достойну суму, скажімо, 1000 гривень він має отримати. Це будь-яке змагання, але важливо, що це буде перше місце, а не друге. Так, це є якась для нього мотивація. А якщо він мене обіграє у шахи, він отримує теж якусь суму, теж достойну, що зможе собі щось дозволити. І він намагається грати, він тренується, він зі мною грає. І це так, його стимулює, це, я думаю, дуже добре стимулює. Так, стимулює. Але що стосується домашнього завдання та оцінок у школі? Тут є, як то кажуть, два табори. Одні кажуть, що за 10, 11, 12 треба стимулювати щось, як премію якусь давати фінансову. А інші кажуть, що не треба. Я виступаю за те, що скоріше ні. Чому? Тому що фокус у дитини буде зміщатися від того, що ці знання потрібні йому на перспективу для життя і що це важливо для нього, саме знання. Фокус буде переміститися на те, що я отримую якісь гроші за це. Тобто для мене не дуже важна ця задача з математики, важливо, щоб я за нею отримав гроші. І вже мотивація отримати гроші, а не вивчити цей предмет, тому що він цікавий та корисний для подальшого життя дитини. Скільки років вашому сину? І коли ви розпочали такі вводити гонорари, так би мовити, за змагання, наприклад, за перші місця? Чи моєму синові вже 10,5 років. Він пройшов курс фінансової грамотності, він з радістю грає у ігри, які пов'язані з фінансовою грамотністю. Я йому даю кишенькові гроші вже другий рік. Фінансова мотивація у нього з'явилася десь приблизно рік тому. Його це справді мотивує. Кишеньковими грошима він розпоряджається. Яким чином? Як розпоряджається? Він купляє щось собі, те, що завгодно, що йому хочеться, якісь смаколики. Він може щось купити та пригостити друзів. Я це дуже підтримую. І дуже мені подобається, коли він пригощає свою сестричку молодшу. Їй 5 років. Для мене це дуже велика радість, коли він щось купує саме для неї. Також у нього з'явилася подружка, яку він може тепер запросити, скажімо, у кіно і купити, наприклад, білет або попкорн. І йому це дуже приємно, що він це робить за свої гроші. Ось так. Це чудово, дуже я вважаю. Фінансові ігри – це інструмент для саморозвитку, або варіант для рішення стратегічних, проєктних якихось питань? І перше, і друге, що ви сказали, це є вірним. Фінансова грамотність, вона корисна будь-якій людині, кожному з нас, тому що усі ми маємо взаємодію з фінансами. Саморозвиток – так, бо фінансова гра – це не тільки про гроші, це про постановку цілей. Чи є ця ціль моя, чи вона мені навіяна телевізором, наприклад. Чи є в мене мотивація до неї йти усю гру. А гра – це для дітей це 3 години, для дорослих – це 4 години. І тримати свою увагу, свою мотивацію 4 години на тому, яка ціль у тебе стоїть власна, то є дуже гарний досвід. Як ти взаємодієш? Як ти готовий чи не готовий пережити банкрутство у грі? Взагалі, гра – то… Люди її сприймають як щось, гра та й гра. Гроші, вони не справжні, так, у грі. Зрозуміло. Але досвід, який отримує людина, він справжній. Тобто ті емоції, які переживає людина, то, як він розпоряджується навіть ігровими грошима, розпоряджується так само, як у житті справжніми грошима. Тому мозок не розділяє це справжні, це не справжні гроші. Дуже гарний приклад, у грі є така справа, як день народження когось. І можна подарувати гроші. Так от, максимальна сума, наприклад, це 500 гривень. Але
Зовсім не всі, Дар'я, 500 гривень. Дехто 10 гривень. 500 гривень – це бюджет кожного? Свій бюджет. У когось вже є 1000 гривень ігрових, не справжніх. У кого вже є, наприклад, там 100 тисяч. Але подарувати іншій людині я можу не більше, як 500 гривень. Так от, навіть ті, у кого грошей багато, не завжди дарують 500 гривень. Або, та чого, я менше подарую, там так. Тобто мозок працює так само, як у житті. Тому цей інструмент дуже гарно розкриває людину. І ось чому тут дуже важлива роль відведена ведучому, як він цю людину побачить, і які питання йому поставить, і який зворотний зв'язок взагалі дасть. А те, що ви сказали про перевірку якісь стратегій, ці люди, які знають, як працює цей інструмент, ця гра, вони приходять вже і п'ятий, хтось десятий, а хтось, хочете вірте, хочете не, може і 25-й раз приходить грати. Вони перевіряють якісь свої стратегії, свої цілі. Свої ідеї? Так, свої бізнесові ідеї. Так, у тому числі. Та свої фінансові навички. Дуже багато залежить не тільки від того, що ми знаємо, а, скажімо так, гарно мати не ту голову, у якій багато чого є, а та, яка гарно працює. Так само і у грі. Вони приходять розкривати можливості своєї голови, свого емоціонального інтелекту. Дуже багато залежить від того, як ми мислимо, як ми думаємо взагалі. Позитивне притягує позитивне, негативне, звичайно, притягує негативне. Так само і в грі це дуже гарно можна побачити. Якщо я якийсь маю поганий настрій, або мене щось бентежить, або я чимось незадоволений, і в мене от у грі все буде так от іти якось не дуже добре. Як тільки я стану таким легким, у мене все буде йти легко. Легкість – це наше все. Тобто під час гри ви плануєте, створюєте бізнес якийсь, так? Так, ми спочатку, є кілька етапів, це і для дорослих, і для дітей це однакова гра, але для дітей я адаптую правила, щоб вони були більш такі, полегше для дітей були. А для дорослих, то більш такі жорсткі правила. Спочатку у кожного є карточка професій, є зарплата, і людина отримує зарплату, то є дохід, а є витрати, і є різниця. Тобто така стратегія спочатку, що у кожного ігрока щось залишається. Що він робить з цими грошима? Щось купляє, потім дорожче продає. Або не робить цього. Вкладає в якусь, скажімо, нерухомість, або в якийсь бізнес, який приносить додаткові доходи. То є доходи пасивні. Коли, скажімо, ми не прикладаємо дуже багато зусиль і часу, свого, енергії, але цей актив нам приносить дохід. І потім з цих дохідів пасивних складається якась вже велика сума, яка дозволяє покрити повністю свої витрати. Тоді людина виходить вже на інше коло, як то кажуть, багатих людей. Тобто не все так просто, треба навчатися фінансовій грамотності і взагалі практикувати. Спасибі вам велике за спілкування. А нагадаю, що в нашій студії був Юрій Водоп'ян. Це економіст та ведучий курсу фінансової грамотності для дітей та підлітків. Дякую. До побачення. До побачення.